Спокій у спальному районі столиці перервали звуки пострілів. А вже за кілька хвилин поліцейські оточили чорний Рено. Чоловіків, які їхали в машині, примушують вивертати рюкзаки та кишені. 35, 97, 60/07/400, 450/4 на 8 гігабайт. Це правоохоронці затримали квартирних злодіїв. Трьох підозрілих чоловіків із наплічниками помітили біля під'їзду багатоповерхівки. На вимогу зупинитися ті хутко заскочили у машину і натиснули на газ. Водій швидко рушив з місця, при цьому здійснивши наїзд на одного із працівників поліції, завдавши йому тілесних ушкоджень. Наздогнати втікачів вдалося лише на сусідній вулиці. Попереджувальними пострілами копи відтіснили їх на зелену зону. Піск колес такої, зупинились копи там. Скорая приїхала, ну я думав, може там прошибло окно, а там травматичне, так все нормально. Скорая нікого не забрала. Кількість знайденого просто вражає. Дорогоцінності, мобільні телефони, планшети і понад 100 тисяч гривень. А ще цілий набір злодійських інструментів. Копи підозрюють, що на рахунку затриманих не одна обікрадена квартира.